Вітаю в студії Ольга Мартинюк, в ефірі новини ЮА Одеса. Сьогодні у випуску. На території Одеської виправної колонії номер 14 мають змогу проголосувати 543 засуджених. Чітко, без проблем, посмотрите, члени избирательной комиссии никаких жалоб не было. То есть сбоев никаких не было, очередей нету. 1200 людей, які зареєстровані в Одеському міському центрі обліку бездомних громадян, можуть проголосувати на позачергових виборах у Верховну Раду. Були в списках, звірялися без хатчинки. Також ми поймаємо, що вони розуміють, де вони. В Одеському пологовому будинку номер 5 зареєстрована 101 виборчиня. Ми к этому підійшли з великою відповідальністю, тому що хочеться, щоб наше государство, наші люди участвували в нашій житті, будущем, тому що це саме головне. Станом на 16 годину активність виборців по Одеській області склала 34,11%. Про це повідомили на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Найвищу явку зафіксували на 137-му одномандатному виборчому окрузі – 43,03%. Найнижчу – на 135-му – 28,02%. По Україні активність виборців станом на 16 годину склала 36,59%. В 141-му та 133-му виборчих округах Одеської області зафіксували випадки складання протоколів до завершення результатів голосування з боку членів виборчих комісій. Про це повідомив Анатолій Бойко, координатор громадського спостереження опори за виборами в Одеській області. За його словами, члени виборчих комісій говорили про те, що роблять це для економії часу, для підрахунку голосів. Але такі дії законом заборонені. Анатолій Бойко зауважив, що на 133-му окрузі в Одесі області спостерігачу опори почали погрожувати, коли останній зробив зауваження про передчасне складання протоколів. Найбільш брутальний випадок маємо в місті Одеса, в 133-й окрузі. Частина членів комісії мало того, що закрилися в окремому приміщенні, намагалися скласти цей протокол, то коли наш спостерігач звернув їх увагу на те, що це заборонено, вони почали здійснювати на неї тиск психологічний, погрожувати. Ми викликали поліцію, поки приїхала поліція, члени комісії зібралися і в порушення, знову ж таки, закону проголосували за видалення нашого спостерігача, оскільки ось він їм заважає порушувати закон. Станом на 16 годину до поліції надійшли повідомлення про замінування двох десятків об'єктів на території міста та області. Усього зареєстровано 9 повідомлень про загрозу вибуху. 4 з них стосуються будівель міської інфраструктури, інші пов'язані з установами, де розташовані виборчі дільниці. Всі об'єкти, які були заміновані, проведена повна перевірка. Відповідно, всі комісії продовжують працювати в штатному режимі. Відповідні підрозділи, які для цього призначені, відпрацьовують дані повідомлення. Робота, що стосується виборчих комісій, вона продовжується в штатному режимі. Ми робимо все можливе для того, щоб збоїв в роботі комісії не було. На виборчій дільниці номер 511-243, яка знаходиться на території Одеської виправної колонії номер 14, сьогодні мають змогу проголосувати 543 засуджених. Вони віддають свій голос з 8 години ранку у приміщенні, що охороняється, а явка, за словами голови виборчої дільниці Ірини Вовк, зазвичай складає 100%. Детальніше про те, як організований процес виборів в режимній території, дивіться далі у сюжеті. Ми знаходимося на виборчій дільниці в Одеській виправній колонії номер 14. Це режимний об'єкт. Тут мають проголосувати 543 виборців. Всього на цій виборчій дільниці працює 9 членів Державної виборчої комісії. Ірина Вовк – голова ДВК. Вона 7-й раз працює на виборчій дільниці режимного об'єкту. Розповідає, як організований процес голосування в колонії сьогодні. У них написано в этом, в их, ну не паспорт, у них документ, будем так говорить. Написано, за какой стол они идут, четко, без проблем. Посмотрите, члены избирательной комиссии никаких жалоб не было. То есть сбоев никаких не было, очередей нету. Специфика только та, что нам не разрешают с собой приносить мобильные телефоны, ну, вещи, которые запрещены на таких специальных объектах.
повищеної опасності. На території колонії вивішені інформаційні плакати, з якими виборці могли ознайомитись напередодні дня виборів. Костянтин Шевченко розповідає, на що орієнтувався, коли робив свій вибір. Я вже давно поділився з тим, зі своїми тими, кого я вибираю. Так що, звісно, мені цікаво було ознайомитися з остальними. Я ознайомився і проголосував за тих, за кого посчитав нужно. Ми живемо в державі і потрібно віддавати свій голос за тих, за кого, ну, кожен вважає нужним. Цим ми способствуємо, щоб все було добре у нас у всіх. Про завдання керівництва колонії під час виборів розповіла старший інспектор групи контрольно-аналітичної роботи Катерина Кучук. Задача колонії – це забезпечити зал для проведення виборів, безпечність членів комісії і організований порядок, щоб осуджені могли всі прийти і своє волеизъявлення виявити. Вот, виходить, согласовуються списки з наблюдательной комиссии, готовятся заранее. Потом уже готовятся им карточки, так как паспорта они не могут на территории колонии заносить, и хранятся в отдельном кабинете. Лейла Церковнюк, Юлія Лобурак, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. 1200 людей, які зареєстровані в Одеському міському центрі обліку бездомних громадян, можуть проголосувати на позачергових виборах у Верховну Раду. Віддати свій голос вони можуть на дільницях, розташованих в Мар'їнській гімназії, школі номер 47, за адресою Льва Товстого, 8, та на Дворянській, 32, у приміщенні училища мистецтв та культури імені Данкевича. Як голосують люди без постійного місця проживання на парламентських виборах, дізнавались наші кореспонденти. Це приміщення виборчої дільниці номер 511-254. Тут можуть проголосувати люди без постійного місця проживання. Для цього вони мають бути зареєстровані у міському центрі обліку громадян. Процедура голосування для них така ж, як і для усіх інших виборців, каже голова дільничної виборчої комісії Світлана Якуніна. На нашій дільниці голосують також люди, які не мають постійного місця проживання. Це кількість складає порядку 1200 чоловік. Вони прописані по адресі Льва Толстого, 7. Запрошені були туди віднесені, але ж фактичне проживання невідомо. Були в списках, звірялися без хатчинки. Також ми поймаємо, що вони розуміювані по предварительним спискам, по уточненим спискам. Вони приходили, ми були здивовані, але ж вони розуміють, де вони повинні голосувати. Олександр прописаний у центрі обліку бездомних громадян на Льва Товстого, 7, декілька років. Каже, що постійно бере участь у виборах. Сьогодні день такий, що треба голосувати. Якщо я волоцюга, він прописаний Льва Толстого, я прийшов голосувати. Чому чоловік не може прийти поголосувати? Я один із немногих, хто прописаний Льва Толстого, хто приходить голосувати. Щоб мені використовувалися моїм голосом, я просто прийшов. Окрім людей, прописаних у центрі обліку бездомних громадян, на виборчій дільниці номер 511-254 можуть проголосувати і інші зареєстровані виборці. Вони розповіли, чому прийшли віддати свій голос. Просто хочется уже каких-то перемен, да, чего-то нового, какого-то, не знаю, прогресса от этой жизни, потому что уже, ну, устали немножко от этого всего беспорядка, который творится в стране. Отдать свой голос за лучшую жизнь, надежде на лучшую. Потому и пришел. Я готовилась целую неделю, чтобы прийти сюда. Мы надеемся, что будет все в порядке, все хорошо. І нам подимуть пенсію, дадуть зарплату, людям повищать зарплати. Дай Бог, щоб було добре і війни не було. Юлія Цух, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. В Одесі голосують пацієнти та лікарі Інституту очних захворювань та тканинної терапії імені Філатова. Серед виборців – люди із захворюванням очей зі всієї України. Станом на 13-ту годину на дільниці номер 511-337 проголосували 50 людей. Як проходив виборчий процес – далі у сюжеті. Виборча дільниця номер 511-337 розташована в інституті імені Філатова. Тетяна приїхала сюди з Харкова. У четвер їй прооперували око. Сьогодні вона прийшла проголосувати на позачергових парламентських виборах. У мене задали питання, ви хочете тут голосувати? Я відповіла, що в країні щось змінювалося ради дітей, внуків. Щоб ніхто не виїздив з країни.
знаєте, всі сили, ум людей, працівнітість, працьовитість людей залишилася в країні. Олександр Миколаєв з міста Шостка Сумської області також перебуває на лікуванні у клініці Філатова. Розповів, чому прийшов на вибори. Пусть молоді приходять к власті, пусть вони принесуть змінення в лучшу сторону. Бо вже, чесно, надоело чекати від наших старих руководителей чогось хорошого. Очень хотілося б в це вірити, що все буде добре. І я буду вірити. Тихо, спокійно, нічого, нарушень я не бачу ніяких. Зайшов, спокійно проголосував і, в принципі, все нормально. Станом на 13-ту годину на виборчій дільниці номер 511-337 проголосували 50 людей. Порушень не було. Дільнича комісія відкрилася без будь-яких перешкод. Було відкрито сейф, кількість бюлетенів співпала. О 8-й годині відкрили двері, а комісія почала працювати. Людина відкріплюється від своїх основних списків та записується тут. На основі цього відкріплення ми повідомляємо окружну виборчу комісію щодо виборців, які хочуть голосувати тут. Вона має право голосувати тільки по загальнодержавному округу, тобто за партії. Люди із вадами зору на цій дільниці мали змогу проголосувати із помічником або помічницею. Валентин Блях, Євген Мисливцев, ЮА Одеса. В Одеському пологовому будинку номер 5 на виборчій дільниці номер 511-338 зареєстровано 101 виборчиня. Так, з 8 години ранку до 20-ї там голосуватимуть виключно вагітні жінки та породілі, які перебувають у пологовому будинку. Станом на 11-ту годину там проголосували 63 жінки. Чи відкрилася дільниця вчасно та чи були якісь порушення під час голосування – дивіться далі у сюжеті. Спеціальна виборча дільниця 511-338 розташована біля відділення патології вагітних на другому поверсі кафедри акушерства та гінекології Одеського пологового будинку номер 5. За словами голови комісії Анни Шлапак, виборча дільниця в медичному закладі відкрилася вчасно. Ми провели засідання в 7.15. Открыли урну, никаких нарушений нету, сейфи тоже не было никаких нарушений. Все было удобно, все было вовремя открыто, все хорошо. Аби віддати свій голос на позачергових парламентських виборах, на спеціальну дільницю прийшла Ганна Сизова. Вона розповіла, що таке місце для голосування зручне для вагітних жінок та породіль. Удобно на самом деле для того, чтобы прийти, проголосовать, тем более, когда ты лежишь в роддомі, и твой голос, ты знаешь, что он пошел туда, куда ты хотел. За процесом голосування виборчинь на ділянці слідкували 15 членів комісії та лікарі пологового будинку. Ми к этому подошли з большой ответственностью, потому что хочется, щоб наше государство, наші люди участвовали в нашій жизни, в будущем, потому что это самое главное. Очень активно беременные участвуют в выборах. Вот, потому что они голосуют за будущее свое, за будущее детей, за будущее внуков. Вот, это очень здорово, потому что они участники, так сказать, нашей совместной жизни, как жить дальше. Во всех учреждениях лечебных, стационарах существует избирательная комиссия для того, чтобы женщинам было удобно. Женщины больные, у нас женщины беременные, им не очень удобно ехать домой, дома голосовать. Поэтому у нас здесь создан участок. Женщины по списку записаны, с паспортами, приходят и голосуют, исполняя, так сказать, свой гражданский долг. Крайне важен для нашей страны. Спеціальна виборча дільниця в 5-му пологовому будинку буде відкрита до 20-ї години вечора, після чого члени комісії розпочнуть підрахунок голосів. Ксенія Процепова, Євген Мисливцев, ЮА Одеса. Сьогодні по Одесі організували роботу додаткових маршрутів міського транспорту. Інформацію про це повідомили на сайті Одеської міської ради. На своїх екранах ви бачите схему маршрутів. Захід впровадили через проведення позачергових виборів народних депутатів України. Додатковий маршрут діє для перевезення виборців, які проживають далеко від виборчих округів Київського та Суворівського районів, та буде працювати до 20-ї години. І наразі це всі новини. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Фейсбук, Інстаграм та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соцмережах, а я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.